Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Ще донедавна, як до таких країн, як Саудівська Аравія чи Ізраїль, це була, в принципі, чужа війна. Однак активна заангажованість Ірану змінила підход. І отже, в Києві міністр закордонних справ Ізраїлю і практично відразу міністр закордонних справ Саудівської Аравії. Це не випадково. Це розуміння того факту, що іранські дрони можуть в будь-який момент з'явитися і над Тель-Авівом, і над Ер-Ріядом. І значить, треба це розцінювати так, як певне наближення до глобального конфлікту. Однак є абсолютно очевидним, що для країн глобального півдня ця війна не виглядає так, як вона виглядає для нас і для Заходу. Що якщо для нас це війна за суверенітет, а для Заходу це війна за міжнародне право і за неможливість дозволити Росії диктувати свої вимоги, то для глобального півдня це війна, яка спровокована розширенням Заходу. І тим, що Захід пригнічує бідну нещасну Росію, яка бореться за свою безпеку з маріонетковою Україною, яка просто є інструментом Заходу для послаблення Росії. І це та точка зору, яка поділяється, бо з безусунням і Китаєм, і Іраном, і багатьма країнами, які це не говорять вголос, але які можуть так думати. Звичайно, для таких країн, як Індія, було б важливо, щоб війна припинилася. Про це Нарендра Моді говорив Володимиру Путіну публічно у Самарканді. Але це не означає, що Індія буде ризикувати повним розривом з Росією. Росія може реально розраховувати на підтримку Китайської Народної Республіки. Ця підтримка буде. Щодо інших країн так званого глобального півдня, вони будуть зберігати нейтралітет. Так буде до закінчення воєнних дій. Вони будуть намагатися зберігати хороші стосунки з Сполученими Штатами, насамперед це Індії стосується, але разом із цим не сваритися повністю з Російською Федерацією. Будуть певні країни, які готові підтримати Захід, але їх буде небагато. Загалом весь інший світ буде займати таку позицію, і це просто треба усвідомити. Тому що для того, щоб підтримати нас, потрібно поділяти цінності демократичного світу. Це, за великим рахунком, ціннісний конфлікт. От всі кажуть, от ви знаєте, ви маєте говорити про те, що ми боремося тут за суверенітет, за незалежність, що Росія – імперська країна. Я вас переконую, що всі це і так розуміють. І в Латинській Америці, і в Африці. Всі все прекрасно розуміють. Просто те, що є країна, яка може кинути виклик Америці так, чи їхнім колишнім метрополіям, вже надихає. За великим рахунком, вони просто не сприймають нас як суб'єкт цієї боротьби. Вони сприймають нас як продовження Заходу і свою позицію, по суті, займають у відповідності від того, як вони ставляться до Заходу. І це є просто умови в цій війні, якщо хочете, умови в цій математичній задачі. Так що розраховувати на те, що глобальний південь буде підтримувати нас і однозначно не буде підтримувати Росію, так не буде. Але от такі речі, як, скажімо, зернова угода, будуть підтримувати всі. Від Китаю до Індонезії, до африканських країн. А ми чому признаємо Каліфорнію американською, Аляску американською? Техас чому ми признаємо свободний американським? Я хочу почати з Мар'їнки. Ми шоковані світлинами, які оприлюднили сьогодні. Місто абсолютно зруйноване. Ну, це апокаліптична картина. Зараз ми спробуємо показати це нашим глядачам. Розкажіть, що ви бачили на власні очі під Мар'їнкою? Послухайте, не те, що під Мар'їнкою, взагалі в зоні бойових дій на нулю не відрізняються картинки. Міста руйнуються або на глазах, але ж там, по прикладу Мар'їнки, я не був, коли не бачив ще самого міста, але вже бачив зруйноване місце. Це виродки, які нищать просто наші міста, нашу націю, і я вважаю, що відповідь наша і лють наша до них занадто велика. Їм не буде прощення за це. Це просто знищене місто. Навіть не знаю, в мене не було порівняння. Там в 2014 році я також був в зоні бойових дій, отримав учасника бойових дій, але я не можу ні з чим це порівняти.
Ну і від вас ми отримали відео з Авдіївського напрямку. Зараз будемо його показувати. Так само я прошу вас прокоментувати, що відбувається там, тому що вже 3 тижні Генштаб дає зведення, що Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Шахтарськ – це, ну, найгарячіші точки зараз. Так, нас перекинули це, ось, це приміщення, де знаходяться міни, міни противника, які знесли їх туди для того, щоб мінувати дороги, під'їзди до своєї околиці і, скажімо так, аеророзвідкою та влучним пострілом артилерії було знищено все приміщення і приміщення, яке було поряд з ними. Але ворог застосовує зараз таку тактику, що безпосередньо він давить живою силою тим, що він живу силу зганяє вночі. Вони просто повзуть, скажімо так, повзуть великою кількістю, а вдень вони розповзаються по різним домівкам. Тому якось у нас, скажімо так... Сьогодні так. Аналітики Інституту вивчення війни пояснювали ситуацію, кажуть, що росіяни дають перевагу рукопашним боям і воюють навіть лопатами саперними, тому що економлять артилерійські заряди уже зараз. Чи дійсно це так, за вашими враженнями? Ну, я не можу сказати, що вони економлять артилерійські заряди, тому що спочатку йде артобстріл з їхньої сторони, мінометний вогонь, артобстріл, а потім робляться декілька точок з кулеметом, кулемет обстрілює позиції, а ці поросята повзуть з різних сторон. І вони повзуть постійно. В основному це ночі, тому заздалегідь приходиться працювати вночі. Це, скажімо, найкраще їх нищити вночі. А ситуація... Тому що вони мають відповідні місця скопчення, куди сповзаються, а потім в день з цих місць починають розповзатися, розходитися. Що ви знаєте ситуацію під Бахмутом? Чи є у вас якась інформація на сьогоднішній день? Тому з хлопцями що... тримаємо зв'язок, питаються замкнути коло. Ми відбули там 4 місяці. Я втратив там велику кількість побратимів, певну кількість побратимів. Тому, скажімо так, Бахмут – це для нас є ключовою точкою. І ми ось це відео також з того місця. Це... Так, важко дивитися таке. Ми будемо робити все для того, щоб коло, і хлопці роблять це для того, щоб коло не замкнулося, і будемо до останнього боротися. Та ми виберемо кожне наше місце, повірте, українці, ми заберемо кожне. Те, що вони роблять з нашими громадянами, те, що вони роблять з цивільними, те, що вони роблять з військовими, ми заберемо кожне наше місто, кожне. Бо доки не вийдемо до державних кордонів. Повірте, це буде 100%, якою би вони ортою там не йшли, і що б вони собі там не планували, не робили. Тому що ці виблядки – це просто, скажімо так, скот, який відправили. От навіть полонені, ти коли їх береш, вони кажуть, що вони спочатку думали покінчити життя самогубством. Ну, в них просто це загнаний народ, який обніщавли, скажімо, обідніли, який не має взагалі права на життя, який його загнала їхня держава, і в них немає вибору іншого, як іти сюди воювати. Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.